Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо-біо-біо, біологія. Вітаю! З вами я, Олена Соляник, викладач біології «Школа майбутнє». І сьогодні ми розбираємося з проблемами, які можуть виникнути при запліднені, і трошки поговоримо про те, як цього можна запобігти. Вже традиційний огляд домашнього завдання. Отож, за яких умов можуть утворитися однояйцеві та різнояйцеві близнюки? Відповідь очікувалася така. Однояйцеві близнюки, тобто близнюки, утворені з одного яйця, тобто з однієї заплідненої яйцеклітини. При цьому відбувається наступне. Один сперматозоїд запліднює одну яйцеклітину, утворюється зигота. І на ранніх стадіях дроблення, коли зигота починає дробитися і утворювати наступні стадії, на стадії бластули, чомусь за підією деяких чинників відокремлюються частини бластули одна від іншої, розділяється на дві частини, і кожна з цих частин починає розвиватися як самостійний організм. Але такі організми будуть генетично ідентичні, оскільки вони утворилися із однієї зиготи, із одного генетичного набору батьківського та материнського. Різнояйцеві близнюки утворюються в тому випадку, коли під час овуляції в жіночому організмі утворюється не одна яйцеклітина, а кілька. Якщо овулює одночасно кілька яйцеклітин, 2-3, вони можуть всі бути заплідненими різними сперматозоїдами, звичайно, і утворюються три зиготи, кожна з яких відмінна щодо генетичного вмісту. І таким чином утворюються три зародки або два зародки, утворюються незалежно один від одного, і вони генетично різні. Вони схожі, ці дітки, які народяться, вони схожі один на одного так, як, звичайно, бувають між собою схожими рідні брати та сестри. Тобто вони не однакові і містять неоднаковий генотип. Ось таким чином два механізми, які можуть призводити до утворення близнюків. Так, ну і, власне, до теми сьогоднішнього заняття. Ми розбирали на минулому уроці, скільки необхідно умов, які складні стратегії мають обирати статеві клітини для того, щоб утворити в кінці кінців зародок. І, звичайно, що на кожному з цих етапів щось може піти не так, і запліднення – це взагалі біологічно унікальне явище. І воно потребує дуже багато чинників, які мають скластися докупи і скластися вдало для цього майбутнього організму. Так і лише так воно буде успішним. Тому, звичайно, існує певний перелік проблем і з боку чоловічого організму, і з боку жіночого організму. І також існує група проблем, за яких маємо здорового чоловіка, маємо здорову жінку, все у них добре із розвитком статевої системи, але все ж таки чомусь, за якихось причин, запліднення не відбувається, зародок не утворюється. Ось ці три групи причин ми сьогодні з вами будемо роздивлятися. Ну і почнемо ми із проблем, які можуть виникнути у чоловіків. Тут йдеться саме про проблеми з утворенням статевих клітин. Причому зазначимо, що частина проблем пов'язана саме з утворенням статевих клітин, тобто щось порушено у процесах синтезу сперматозоїдів. А друга група проблем пов'язана із проблемою транспортування тих сперматозоїдів відповідно до пункту призначення до яйцеклітини. Отож, перша причина, яку ми роздивляємося, це нестача сім'яної рідини.
Я вже зазначала на минулому занятті, що сім'яної рідини має бути певна кількість для того, щоб створити певну в'язкість середовища, для того, щоб сперматозоїди мали змогу рухатися всередині цієї рідини. І ми з вами казали про те, що три групи залоз, вони продукують оцю сім'яну рідину. Це клітини сертолі всередині самих сім'яників, також передміхурова залоза і куперова залоза. Секрет в них різний. І от найбільш розповсюджена проблема, яку маємо із розвитком чоловічої статевої системи, це простатит, запалення, безпосередньо простатит, це запалення передміхурової залози. Ще трапляється патологія така у чоловіків вже у більш поважному віці, це аденома простати. Аденома простати – це доброякісне переродження простати. У будь-якому випадку ця залоза надалі нормально працювати не здатна, і це відображається на якості сім'яної рідини. Якщо сперма стає більш в'язкою, то сперматозоїди всередині цієї рідини, вони обмежено рухливі, і вони просто фізично не зможуть дістатися до яйцеклітини. Наступна проблема пов'язана саме із системою синтезу сперматозоїдів. Тобто може бути така патологія, таке захворювання, як азооспермія. Це патологія, за якою нормально не здатні продукуватися статеві клітини в чоловічому організмі. Чому так відбувається? Ну, насправді, причин може бути кілька. Це можуть бути якісь генетичні дефекти, наприклад, які трапились. Це можуть бути якісь набуті мутації. Це можуть бути наслідки запальних якихось процесів. І це навіть можуть бути наслідки неправильної гігієни і, наприклад, неправильного вибору спідньої білизни. Звичайно, ви знаєте, що є кілька моделей чоловічої спідньої білизни, і залежно від того, яку модель ми обираємо, це може впливати на інтенсивність продукції сперматозоїдів чоловічим організмом. Як саме? Пам'ятаєте, я говорила про те, що для того, щоб нормально продукувалися сперматозоїди, температура у яєчках має бути на кілька градусів нижчою, аніж температура всередині тіла. І ось, якщо до чого тут спідня білизна? До того, що якщо ми обираємо модель типу Max Free, то максимально вільно розташовуються статеві органи в цій білизні. І таким чином вони не перегріваються і утворюється сперма до гарної якості. Якщо обирається білизна типу сімейної, це також доволі вільна форма, вільна модель, але вона менш вдала, аніж Max Free. І якщо, наприклад, хлопець полюбляє тісну білизну або білизну типу плавки, то це найгірший варіант. При цьому статеві органи, вони щільно притискаються до тіла, щільний контакт шкіра-шкіра утворюється, і внаслідок цього є ризик перегрівання сім'яників. І, відповідно, при цьому сперматозоїди, які будуть утворюватися, вони можуть утворюватися або неправильно, або з обмеженими здатністю до рухливості. Тобто, навіть такий чинник, як вибір спідньої білизни, може впливати на якість продукції статевих клітин. Наступний пункт – це венеричні хвороби. Звичайно, що не всі, але деякі, ось, зокрема, хламідії, якими може уражатися, звичайно, як жіночий, так і чоловічий організм. Але у чоловічому організмі хламідії безпосередньо перешкоджають процесам синтезу сперматозоїдів. Тобто вже на фізичному рівні ті речовини, які виділяє культура хламідій, вони токсичні для сперматозоїдів як таких. Перенесені захворювання також можуть чинити свій вплив на утворення статевих клітин. Вам відома добре хвороба паротит, або у народі кажучи свинка.
Це захворювання, яке несе для хлопчиків дуже високий ризик, на відміну від дівчат, саме віддаленими наслідками. Тобто цей вірус, який вражає організм, має такі віддалені наслідки, як він діє на тканину самих сім'яників. І коли хлопець досягає статевої зрілості, то це може відбитися на його здатності до продукції статевих клітин. Також причиною можуть бути гормональні порушення, насамперед порушення продукції тестостерону. Всі процеси синтезу статевих клітин, які відбуваються в нашому організмі, вони регулюються з боку статевих гормонів. І якщо гормональний вплив недостатній, то це, звичайно, відіб'ється на нормальній продукції статевих клітин. Пам'ятаєте, коли ми розбирали у курсі генетики різноманітні вади, які зумовлені хромосомними перебудовами і появи у генотипі зайвих хромосом? Я зараз прошу нагадати такий синдром, як синдром Кляйнфельтера, тобто це синдром, за якого в генотипі у чоловіків з'являється одна зайва X-хромосома, і ми можемо одержати генотип типу XXY, там 3XY, 4XY, тощо. І ось проблема виникає в тому випадку. Чому вона виникає? Тому що на X-хромосомі знаходяться гени, які відповідають за синтез жіночих статевих гормонів. На Y-хромосомі знаходяться гени, які відповідають за синтез тестостерону. І в організмі має бути певне врівноважене співвідношення між чоловічими статевими гормонами і жіночими. Якщо внаслідок цієї патології жіночі гормони переважають, тобто виникає нестача чоловічих статевих гормонів, то це відіб'ється на здатності чоловіка мати нащадків. Ну, на щастя, така патологія, вона лікується, якщо таким чоловікам призначають курс гормональної терапії, курс тестостерону, то після відповідної терапії такі чоловіки можуть мати здорових дітей. Також причиною можуть бути анатомічні вади і у будові статевих органів. Тобто, наприклад, така вада, як фімоз, призводить до того, що при статевому акті голівка статевого органу, вона не може оголюватися внаслідок того, що там сполучна тканина розростається відповідним чином. І якщо таке відбувається, то просто під час еякуляції сперма не може випорскуватися із уретри так, як це має бути. Це також може бути причиною до нездатності до запліднення. Вплив фізичних та хімічних чинників. Я вже описала вплив температури і підхід щодо вибору спідньої білизни для того, щоб завадити процесам перегрівання у чоловічому організмі. Також вплив можуть мати хімічні чинники, ось, наприклад, алкоголь. Що робить алкоголь? Алкоголь, з одного боку, він підсилює статевий потяг, і саме тому чоловіки на підпитку, вони більш агресивні в плані сексуальної поведінки. І одночасно алкоголь, він знижує здатність до ерекції. І от саме таке співпадання чинників, з одного боку підвищений сексуальний потяг на підпитку, з іншого боку просто фізична неспроможність до сексуального акту. От саме тому чоловіки на підпитку, вони небезпечні, тому що вони оцю агресію від своєї неспроможності переносять на оточуючих, і саме тому така велика кількість злочинів взагалі спостерігається саме з чоловіками у стані на підпитку. Ну і, звичайно, вже стреси.
Це важка фізична праця і сильне нервове напруження. Воно призводить до особливо хронічні стреси. Вони призводять до накопичення в нашому організмі такого гормону стресу, як кортизол. Він, по-перше, керує процесами запалення в нашому організмі, а по-друге, він пригнічує усі другорядні процеси в організмі, які не відповідають безпосередньо за процеси життєдіяльності. І ось статева функція, вона якраз відноситься до таких речей, тобто чоловіки у стані хронічного стресу, вони просто стають фізично неспроможними до зачаття. Ну і відповідно ми маємо певний перелік проблем, які можуть траплятися із жіночим організмом. По-перше, це гормональний дисбаланс. Гормональний дисбаланс може виникнути внаслідок різних причин. Це, знову ж таки, можуть бути якісь генетично обумовлені механізми, а можуть бути результатом, наприклад, неправильно підібраної дози гормональних контрацептивів, яка жінка приймає для того, щоб запобігти вагітності. І ось такі гормональні перебудови, частково гормональні перебудови відбуваються у жіночому організмі просто з віком, це вікові зміни. І це також відбувається на спроможності до зачаття. Синдром полікістозу яєчників – це явище, коли ооцити готуються до овуляції, і замість того, щоб в яєчнику дозрівав один головний фолікул і невелика кількість другорядних фолікулів, які не овулюють, утворюється зворотня ситуація, утворюється дуже велика кількість дрібних фолікулів, але оскільки їх багато, то доза гормонів, яка виділяється в організмі, розподіляється на усі ці фолікули, і в результаті жоден з них не здатен до дозрівання. Тобто утворилося багато дрібних фолікулів, але жоден з них не може забезпечити нормальну овуляцію і нормальний процес запліднення. Ця вада також потребує якихось певних корекцій медикаментозних. Може відбутися фізична непрохідність маткових труб. Тобто ви пам'ятаєте, що запліднення відбувається у маткових трубах. При цьому яйцеклітина просувається матковими трубами у напрямку до матки, а сперматозоїд рухається їй назустріч. І ось якщо внаслідок запалення або якихось патологічних процесів перенесена інфекція, наприклад, тощо, то може відбутися картина, за якої просто просвіт маткових труб заповнюється сполучною тканиною, і яйцеклітина фізично не здатна подолати цей бар'єр, і сперматозоїд, відповідно, фізично не здатний до запліднення. Це серйозна вада, це можна намагатися подолати хірургічним шляхом, але у ряді випадків подолати цю ситуацію неможливо. Це залежить від тяжкості цього захворювання і скільки там, наскільки ці міцні сполучно-тканинні тяжі утворилися всередині цих маткових труб. Також може бути ситуація під назвою ендометріоз. Ендометріоз – це розростання тканини матки поза її межею. Тобто ми пам'ятаємо, що кожного місяця з кожним менструальним циклом слизова оболонка матки, вона оновлюється. Тобто під час овуляції відбуваються зміни, які готують слизову оболонку матки до імплантації ембріона. Якщо цього не відбувається, то слизова оболонка відшаровується. Тобто
шар клітин гине апоптозом, відшаровуючи таки тим самим клітини слизової оболонки цієї утвореної, і вона виводиться з організму назовні. Тобто ці клітини, вони знаходяться у стані активних поділів, і ендометріоз виникає в тому випадку, коли відбувається збій цього процесу, і цих клітин продукується більше, аніж потрібно. І відбувається розростання цієї тканини навіть за межі цього органу. Звичайно, що це заважає заплідненню механічно, заважає, створює бар'єр, який не здатні подолати сперматозоїди. Також може відбуватися деформація шийки матки. І причому шийка матки повертається, ну, це може бути взагалі початково анатомічною вадою, тобто шийка матки може повертатися під таким кутом, що сперматозоїди під час статевого акту просто з великими перешкодами потрапляють до порожнини матки. Це може бути анатомічною особливістю жінки. І це може бути наслідком, наприклад, важких фізичних навантажень, коли жінки піднімають якісь тяжкі речі, роблять це регулярно, то деформуються сполучні тканини, які тримають матку у внутрішній порожнині тіла, тобто в нормі вона підвішена і тримається завдяки цим тяжам таким сполучно-тканинним. І ось коли організм дуже сильно фізично навантажений, то ці тяжі деформуються, відповідно, змінюється форма самого органу матки в даному випадку. Це може ускладнювати процес запліднення на фізичному рівні. Причиною може бути підвищений імунний статус організму матері, майбутньої матері, за якого, наприклад, будь-які клітини, які потрапляють до організму жінки, вони апріорі сприймаються як чужорідні, і тобто ті, які мають бути вбиті і видалені, навіть якщо це сперматозоїди. Тобто у даному випадку організм жінки буде боротися проти сперматозоїдів чоловіка. І якщо така боротьба з боку імунної системи матері буде успішною, то, звичайно, що ніякого запліднення відбутися не може, тому що всі сперматозоїди будуть фізично знищені. Також причиною може бути вік жінки. Ми пам'ятаємо, що попередники яйцеклітин знаходяться у стадії мейозу, і цей процес розпочинається навіть до народження самої дівчинки. І, звичайно, що увесь цей проміжок часу від запуску процесу мейозу до того моменту, як яйцеклітина може бути запліднена, весь цей час клітина знаходиться у стані поділу, весь цей час клітина надзвичайно вразлива до якихось впливів зовнішніх. І чим пізніше така яйцеклітина запліднюється, тим більш вирогідно, що до того моменту встигли накопичитися якісь помилки, які надалі, ну, навіть можуть призвести до того, що зародок може утворитися настільки неправильно, що він нормально не буде імплантуватися в стінку матки, або дитина буде народжуватися з якимись вадами. І також фактор стресу для жінок ніхто не відміняв. Стрес точно таким же чином, як і на організм чоловіків, діє на організм жінок і безпосередньо впливає на процеси запліднення. Тобто на фоні гормонів стресу пригнічується діяльність всіх інших систем організму, в тому числі статевою. Ну і є варіанти, коли і у чоловіка, і у жінки все добре, але ж все ж таки запліднення не відбувається. Чому? По-перше, імунологічна несумісність, тобто імунні системи чоловіка і жінки взаємодіють між собою таким чином, що організм жінки сприймає дуже бурхливо, реагує і дуже бурхливо виділяє антитіла до сперми чоловіка, яке відбувається у 10% випадків всіх варіантів безплідності, яка взагалі виникає. Тобто це доволі часте явище.
Також є таке явище, як несумісність мікрофлори. Тобто в статевих шляхах жінки мешкають певні мікроорганізми, і це є нормальним. Вони створюють певне середовище. Також, звичайно, певна мікрофлора є і у чоловіків. І ось контакт цієї мікрофлора, дає такий результат, що в результаті цих взаємодій утворення зародка і процес запліднення просто неможливі. Це рідкий випадок, це 2-3% від усіх варіантів безплідності, але таке також можливо знайти свою половину, таку, щоб, грубо кажучи, не подружилися між собою мікроорганізми, які населюють статеві шляхи. Також може бути біохімічна несумісність. Ну, ви знаєте, цей хрестоматійний приклад із утворенням резус-конфлікту. Коли резус – негативна жінка і резус – позитивний чоловік, при цьому запліднення може відбутися нормальним шляхом, але оскільки із генами батька прийшов у тому числі ген продукції чужорідного білку, в даному випадку резус-фактору, то організм матері буде боротися з цим організмом і буде намагатися відторгати зародок. Тому в таких парах підвищений ризик абортів, особливо, якщо ця дитина не перша. Тобто з кожною наступною спробою завагітніти, ситуація буде все погіршуватися і погіршуватися. В цьому сенсі, оскільки антитіла матері будуть накопичуватися і атакувати більш активніше кожного наступного зародка. І є таке поняття, як генетична несумісність. Тобто є батьківський геном, материнський і батьківський. Кожен з цих геномів кодує якісь певні продукти. І ось ці продукти між собою контактують таким чином, що зародка ця пара утворити не може. І ми навіть непрямим шляхом можемо це на собі відчути. Ви, мабуть, на собі відчували, коли зустрічаєтесь там з одним партнером, з другим, з третім, ось з одним вам цікавіше і приємніше, вам більше подобаються такі непрямі ознаки, як, наприклад, запах людини, або вам більш приємно з нею цілуватися, аніж з іншим. Ось це непрямі показники взаємодії генотипів на тканинному рівні, так званий комплекс гістосумісності або тканинної сумісності. І за такими характеристиками ми визначаємо найбільш вдалого свого сексуального партнера. Він нам буде більше подобатись на якихось таких на рівні біохімії, на рівні гістології. Провели навіть експеримент, під час якого чоловікам запропонували протягом 2 діб, там до тижня, носити футболки. Потім ці футболки зняли, запакували і запропонували групі жінок. І вони, жінки, мали понюхати ці футболки і визначити, які їм найбільш сподобаються. І ось коли проаналізували результати цих експериментів, відповідно взяли генетичні аналізи у цих чоловіків і у цих жінок. І от виявилося, що жінки непрямим шляхом обрали як більш привабливий для себе запах з тих футболок, чоловіки яких більше їм підходили за генетичними маркерами, як потенційні статеві партнери, тобто більш сумісних для себе. Тобто ці системи працюють навіть на такому рівні. Ось на цій, звичайно, цікавій ноті ми зупиняємо наше заняття, оскільки наш час вже скінчився. Я пропоную вам подумати над тим, яким же чином можна дізнатися про несумісності і які з перелічених несумісностей взагалі можна подолати, а які, на жаль, не дадуть шансів на запліднення. Обговоримо це на наступному занятті. До зустрічі!